Вітаю вас, шановні друзі, в ефірі програма «Це вас хвилює». Я її ведуча Галина Щерба. По середах у цій передачі ми обговорюємо юридичні питання. І з цієї нагоди до нас завітав Роман Возняк, начальник головного територіального управління юстиції у Миколаївській області. Вітаю вас у нашій студії. І сподіваюся на плідну бесіду. А сьогодні ми з вами будемо обговорювати результати роботи Міністерства юстиції. Поговоримо про те, що найактуальніше – у роботі міністерства на даний час. Дякую. Ну, я хотів зазначити, що за який період слід говорити? Мабуть, слід говорити за період діяльності команди міністра юстиції Павла Петренка, а це вже минуло вже 3 роки. І поступово ми повинні сказати, що почавши шлях реформ, ми підійшли до того, що ми здійснили ефективну кадрову політику. Слід зазначити, що на сьогоднішній день ми зменшили кількість державних службовців з 26 тисяч до 13 тисяч. Ми зменшили кількість структурних підрозділів саме Міністерства юстиції з 46 до 35. Але не дивлячись на те, що були зроблені такі кадрові реформи, ми позбавили себе від тих функцій, які не потрібно займатися, і вони були бюрократичними функціями, пережитком тих давніх часів. Ми змогли зробити те, що ми проголосили. Передусім, ми перейшли до фактичного рядового управління. Ми відкрили державні реєстри і відкрили онлайн-доступ громадян до державних реєстрів. Те, що раніше ніхто на себе не брав таку місію і не брав відповідальність. Ми започаткували роботу онлайн-будинку юстиції. Ми спромоглися того, щоб Верховна Рада прийняла так званий антирейдерський пакет законодавства, який забезпечив дієві заходи щодо захисту права власності і бізнесу від рейдерських захоплень, ганебних дій, якими користувалися, і недосконалося законодавство раніше, користувалися певні такі нехороші люди, да? З нехорошою метою. Ми започаткували ряд пілотних проєктів стосовно щодо реєстрації шлюбу за добу. Вже сьогодні в 20 містах, і місто Миколаїв також приєдналося в цьому році до даного проєкту, і ми бачимо ефективність і бачимо потребу суспільства. Навіть скажу більше, саме завдяки тому, що цей пілотний проєкт «Шлюб за добу» відпрацьовано, і ми побачимо, що дійсно суспільство вимагає цього. Сьогодні вже внесено в Верховну Раду законопроекти, які взагалі скасовують той місячний термін для реєстрації шлюбу в цілому. Тобто це вже буде не пілотний проєкт, це вже буде правило. Що ще? Онлайн-будинок юстиції. Це та система, коли, не виходячи з будинку, людина може в 4 клики мишкою виконати дуже багато, отримати дуже велику кількість державних послуг. Це і подати резюме щодо кадрового характеру, і отримати документи для реєстрації громадської організації, подати документи для реєстрації громадської організації, подати онлайн заявку на прийом до відділу державної реєстрації акту цивільного стану, отримати консультації, багато-багато інших. От багато чого зроблено за ці 3 роки, і ми про деякі кроки, реформи і поговоримо. Звичайно, кадрова політика – це дуже важливо, але це внутрішня робота Міністерства юстиції. Ми поговоримо про більш практичне її втілення. І, зокрема, ось про цей онлайн-будинок юстиції. Суть в тому, що суть цього онлайн-будинку? В чому суть? Як я вже сказав, ми започаткували онлайн-роботу. Да? Ми відкрили реєстр, ми забезпечили можливість людини без походу до чиновника, без черг, без хабарів, без витрачання свого часу користуватися певними сервісами державними. Не виходячи з дому, не виходячи з робочого місця, не виходячи з кафе. Да? Зокрема, які це сервіси? Наприклад, це доступ до реєстру. Ознайомитися з витягом щодо вашої квартири, ви можете, не виходячи з дому. Раніше ви для цього повинні були йти до нотаріуса або до державного реєстратора. Зараз ви цей витяг можете отримати вдома, маючи доступ до мережі інтернету, маючи принтер, щоб його роздрукувати. І цей витяг має таку саму юридичну силу, як раніше видавав державний реєстратор. Це по-перше. По-друге, ви можете, користуючись антирейдерським пакетом законодавства, започаткувати таку послугу, як смс-маячок. Це коли в разі, якщо, не дай Боже, відбуваються якісь зміни з вашим нерухомим майном або з вашим бізнесом, вам приходить смс
повідомлення на телефон, для того, щоб ви знаєте ефективно відразу і можете вжити заходи щодо захисту своїх прав. Є. Ви можете обрати час походу до відділу державної реєстрації актуаційного стану. Раніше ви приходили, ставали в живу чергу і чекали, дай Боже, щоб вас прийняли. А тут ви на сайт заходите, вибираєте, вільне віконце, коли вже є, да? Можна не записатися. Записуєтесь, і вас чекають визначений вами час. Тобто не для вас обирають час, а ви обираєте час, коли вам зручно. Це вже гарантує ваш доступ до послуги. Друге, ви можете, використовуючи онлайн-сервіси, подати пакети документів до відділу ДРАС. Наприклад, вам треба документи для оформлення якоїсь реєстрації. Ви вдома відсканували, все подали, працівник ДРАС вам на визначену вашу електронну адресу або смс, або телефон передзвонив, сказав, що вам не вистачає, або що треба змінити, що треба виправити. Ви це виправляєте, відсканували, вам призначили день, коли ви приходите за проведенням операції з державної реєстрації акта цивільного стану. Приходите, показуєте оригінал, у вас все готове вже. Вам не говорять, що у вас немає якоїсь довідки, у вас паспорту з собою не вистачає. У вас все є, ви вже все подали. Ви прийшли, витратили там 10-15 хвилин для того, щоб отримати цю послугу, і пішли задоволені від сервісу. Ну, вже є відгук на роботу цього сервісу? Вже люди ним користуються, знають про нього? Люди користуються, тим паче ми започаткувалися цю діяльність за подвійною схемою. Це класична схема, ніхто не заперечує проти вашого права прийти і послухати, тому що є люди, які не можуть користуватися електронними сервісами, да, або не бажають, або їм незручно. А є люди, особливо молодь наша, які не бажають ходити до чиновника, і це правильно, не бажають стояти в черзі. Їм краще, використовуючи засоби інтернет-зв'язку, вирішити всі свої питання. Я хочу сказати, що саме молодь, вона сьогодні є найбільшим користувачем, як кажуть, це покоління гаджетів, да? Коли людина, використовуючи різні програмні продукти, вона просто вирішує свої питання, які вона бажає вирішити, а держава зі свого боку надається і державний сервіс. Тобто звичайні буденні питання перестають бути проблемами. Так. І це на користь цьому суспільству, а не тільки окремій людині. А от що ви скажете про те, що зараз в суспільстві активно обговорюється скасування понад 100 нормативно-правових актів, які перешкоджали веденню бізнесу? Як вже якісь результати цього є? Це не так давно і відбулося? Так, ну ви знаєте, що у нас при кожному міністерстві є громадські ради. Да? У нас сьогодні дуже розвинутий громадський рух, і одним із рухів за напрямком діяльності є різні асоціації підприємців, асоціації платників податків. І сьогодні бізнес ставить питання перед державою, що, шановні, у нас дуже зарегульованість велика всіх процесів, які є в державі, життя, а особливо ведення бізнесу. Тому що раніше кожне міністерство, кожне відомство намагалось всі питання врегулювати. Це був такий, скажімо, і шлях до можливих корупційних проявів, да? Тому що коли воно зарегульовано і неможливо обійти, то людина починає шукати незаконні шляхи, як це обійти. Це, можливо, якийсь такий штучний був механізм створення своєї такої важливості, коли кожне міністерство видавало свої нормативні права, регулювало і тим самим показувало свою важливість. І це передусім давало гарантування зберігати ті роздуті штати і кадровий потенціал, який раніше був. Да? Але сьогодні держава відкликнулася на заклик бізнесу, що давайте дерегулювати, давайте давати свободу веденню бізнесу. До нас жоден інвестор не прийде, якщо у нас буде так важко. І сьогодні Міністерство юстиції України вони провели аналіз, попередній аналіз тих нормативних актів, видавником яких були органи виконавчої влади, і підготувала відповідні пропозиції до Кабінету міністрів України. Кабмін на засіданні підтримав позицію Мін'юсту, і сьогодні майже 100 нормативних правових актів, які були
таке пережитком тих часів, які у нас багато років діяли, не зрозуміло для чого, вони вже скасовані. Але ця робота не зупиняється, Мін'юст продовжує аналізувати і законодавчу базу, і підзаконні нормативні акти, для того, щоб ліквідувати все те, що заважає людині вести бізнес, чесно працювати і сплачувати податки. Ну, звичайно, у цій програмі ми не будемо перераховувати всі ці 100 нормативно-правових актів, але декілька найважливіших, таких найцікавіших прикладів можна було б навести. Дивіться, у нас дуже велика кількість актів, які сьогодні дійшли до скасування, це стосовно ліцензування діяльності ради. В будівничій діяльності у нас також скасовані акти. І акти, які стосуються необхідності погодження, отримання дозвілу на перепланування житлових будинків, це також скасовано. Тут вже не тільки бізнес отримав якесь послаблення, а й проста людина отримує якесь послаблення, да, що вона може користуватися, якщо це не порушує якісь будівельні там норми, навіщо там викликати техніку для того, щоб поставити якусь гіпсокартонну стінку. Да? Тому полегшується. Ну, намагаємося зробити так, щоб дійсно гасла були практично реалізовані в житті. І буде ще вестись ця робота? Робота це є плановою і вона продовжується. Добре, тоді переходимо до наступного питання, поки робота триває, а ми з вами обговорюємо зміни, які відбуваються. Щодо удосконалення системи реєстрації, так званий антирейдерський закон, який він має значення і вплив на життя громадян нашої країни? Мабуть, і, зокрема, нашого міста найголовніше. Також. Чому? Тому що Конституція України, вона гарантує захист права власності. Всі дії так званих рейдерів, вони саме покликані на протизаконне позбавлення людини власності, позбавлення людини прав. Ми всі бачили, з вами були свідками, засоби масової інформації повідомляли, що в тій чи іншій області виникали питання захоплення підприємств. В Києві, наприклад, нещодавно ми чули, що 52 громадянина звернулися з повідомленням про те, що за певними діями нотаря міста Київ вони були позбавлені права власності на квартири. І тому Мін'юстом було розроблено так званий антирейдерський пакет законів, який Верховна Рада підтримала, номер цього закону 5077. Що введено? Передусім, введена відповідальність за порушення антирейдерського законодавства. Перше – це штрафи, друге – це позбавлення до 10 років волі зі спецконфіскацією. Тим паче… Який розмір штрафу? Від 8,5 тисяч гривень штраф і кримінальна відповідальність, адміністративна відповідальність і кримінальна відповідальність, спецконфіскація разом з позбавленням волі до 10 років. Чітке визначене коло осіб, які підлягають відповідальності. Це і державні реєстратори, це і нотаріуси, це і ті особи, за замовленням яких і в інтересах яких відбуваються рейдерські захоплення. А раніше не було прописано цього? Раніше цього просто не було. І цим користувалися. Тобто сьогодні жорстка відповідальність. Друге. Даним законодавством видана ця послуга SMS-маячок. Коли ви реєструєтеся на певному сайті, даєте позначку про те, що ви бажаєте, щоб, якщо щось відбувається з вашою нерухомістю або бізнесом, щоб вам приходило смс-повіщення відразу. Друге. Третє. Ми ускладнили трохи подачу документів щодо змін документів бізнесу. Якщо раніше просто подавалося, наприклад, судове рішення, сьогодні державний реєстратор зобов'язаний перевірити дійсність цього судового рішення в реєстрі судових рішень. Тому що дуже велика кількість рейдерських захоплень саме відбувається завдяки підробленим судовим рішенням. Тепер і винесе за це відповідальність. І якщо державний реєстратор не перевірить це судове рішення і здійснює дії, він буде нести ту відповідальність зі спецконфіскацією і так далі. Тобто він зобов'язаний це зробити. Друге. Сьогодні вже встановлено законодавчо, що всі зміни до статутних документів повинні подаватися за нотаріальним посвідченням. То що дійсно, щоб не було так, що за людину написали заяву, раніше була спрощена процедура, і людина подає документи, навіть за людину хтось подав документи, людина навіть не знає про це. Сьогодні тільки нотаріальне посвідчення заяви, нотаріальне посвідчення документів. Сьогодні відповідне зміни до протоколів зборів учасників юридичної особи.
також повинні бути посвідчені. І ряд таких заходів, вони, якщо не унеможливують 100% порушення прав людини, але ставить дуже велику кількість перепон для не зовсім чесних людей, для того, щоб вони знайшли вихід, як порушити права громадянина. Які, можливо, ще є прогалини, над якими треба працювати законодавцям, законотворцям? Ви знаєте, на мій погляд, треба працювати над тим, щоб удосконалювати захист реєстрів. І сьогодні також це вводено. У нас 1 квітня вводиться робота в реєстрах виключно з захищеними ключами, які носять інформацію, доступ до реєстрів, якими користується державний реєстратор, це вже краще зроблено. А далі ми повинні з вами особисто, за вашою допомогою, робити заходи з правової освіти населення. Для того, щоб люди знали, як користуватися своїм правом і повідомляти про те, що людина передусім повинна уважно робити дії, які стосуються його майна або його бізнесу. Для того, щоб людина своїми діями передусім не давала підґрунтя для того, щоб її незнання було використане в протиправний для неї спосіб. А яким чином можна захистити? Як ви порадите захистити свій бізнес? Давайте, я вже зазначив, що є смс-маячок. В разі такої загрози. Треба зареєструватися, да? Ця послуга, вона там платна. За допомогою там електронного цифрового підпису ми реєструємося. Можна поставити певне, якщо це бізнес, певне зауваження до інформації в державному реєстрі, подати реєстратору, що ось ці дії можуть бути виключені за участю всіх учасників юридичної особи. Це ще одна. Друге, дуже уважно підходити до процедури, коли ви оформлюєте, можливо, якийсь займ грошових коштів. Дуже уважно читати кредитні договори. Для того, щоб розуміти, що в разі вашої помилки і нехтування своїм часом, який ви повинні приділити для того, щоб познайомитися з договорами, ви можете потім бути позбавлені своєї права власності. Я думаю, що передусім бути уважним, користуватися законодавством, і користуватися засобами юридичної консультації. Все-таки не вірити сусідам, не вірити там просто якимсь знайомим, а все-таки приділити увагу, почитати законодавство. І якщо не зрозуміло, звернутися, то до того, що звернутися до органів юстиції, ми надаємо первинну правову допомогу, надаємо консультації. Я думаю, що працівники системи юстиції знайдуть час, вони зобов'язані це зробити для того, щоб людині надати первинну правову консультацію з того чи іншого питання. А до речі, розкажіть, будь ласка, де і як працюють ось ці бюро первинної допомоги? На даний час вони не так давно відкриті, так? 1 вересня 2016 року на теренах Миколаївщини були відкриті 18 бюро безоплатної правової допомоги. До цього у нас діяли 3 місцевих центри, 2 Миколаївські, 1, 2 і Вознесенський. І зараз вони розгрузили свою систему, тобто бюро пішли до людей. 18 бюро відкриті, тобто майже в кожному районному центрі є, і селище Воскресенськ, Жовтневого району. Там працюють працівники, основна мета діяльності яких полягає в наданні первинної правової допомоги, це забезпечення доступу особи до права, і Б – це вторинна правова допомога, це забезпечення особи до правосуддя. На первинну правову допомогу мають право абсолютно всі громадяни України, особи без громадянства і іноземці. Крім того, такого що зазначити? Потрібно, той може звернутися і отримати хто бажає, юридичну консультацію. Не тільки кому потрібно, а хто бажає. Хто бажає. Він може зайти, звернутися за юридичною консультацією. Крім того, я хочу зазначити, що відповідно до законодавства про безоплатну правову допомогу обов'язок проводити дії з первинною правовою допомогою лежить виключно на всіх органах місцевого самоврядування і на всіх органах державної влади. Це обов'язок? Це обов'язок. Створення умов прийому громадян, консультації по певним видам діяльності – це є первинна допомога, доступ людини до права.
А вже система безоплатної правової допомоги, вона гарантує більш ширше поняття. Це надання вторинної правової допомоги, доступ до правосуддя. Те коло осіб, які мають право на доступ до цього, а це хто? Це діти, які позбавлені батьків, а це інваліди, а це особи, дохід яких менш ніж 2 прожиткових мінімуми, а це учасники АТО, а це члени сім'ї загиблого. Вони мають право на безкоштовну вторинну правову допомогу, звернутися по тим чи іншим соціальним питанням або питанням, яких турбує правового характеру. Працівниками бюро може прийняти бути рішення щодо самостійного надання безоплатної вторинної правової допомоги, а може бути призначено адвоката. Адвокати у нас всі є приватними, ви знаєте, да, в державі. Це незалежна професійна діяльність, але у нас є реєстр адвокатів, з якими укладено контракт. Відповідними працівниками місцевого центру за поданням бюро видається доручення адвокатам здійснення представництва інтересів людини. І адвокат абсолютно безкоштовно для людини підготує всі документи процесуального характеру для того, щоб людина могла захистити свої порушені права. А держава за це, відповідно до звітів адвокатів, до його того доручення, що дав, він надає звіт, здійснює оплату. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день вже у нас більше 420 тисяч громадян в Україні скористалися саме правом на вторинну безоплатну правову допомогу з часу відкриття. А відкрилося на збірі бюро не тільки в Миколаїві, а в усій Україні одночасно, 1 вересня 2016 року. А в Миколаєві, в нашій області, користуються такою послугою? Так, користуються. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день дуже актуальне. Ви знаєте, буквально вчора я разом з директором регіонального центру безоплатної правової допомоги здійснював виїзний прийом громадян на базі Березанського бюро правової допомоги. То я зайшов і просто побачив, що люди сидять на прийому, люди сидять, чекають. І це було вже після обідній час. І ми бачимо, що якщо в селищі міського типу, але сільська місцевість, да, де люди повинні приїхати, там в час автобусного сполучення і так далі, але люди там знаходяться, значить люди користуються. Цей сервіс користується попитом, люди отримують цей сервіс високоякісний, люди задоволені. І люди потребують такої допомоги, і вони її отримують. Так, люди, по-перше, давайте з вами потребують. Чому? Тому що навіть наш учасник АТО, хлопець, який прийшов, який захищав наше мирне небо, вибачте, в нього нема сьогодні коштів для того, щоб оплатити роботу адвоката, захистити своє право. У бабусі, яка отримує пенсію мінімальну, в неї нема коштів для того, щоб оплатити роботу адвоката щодо захисту свого права, наприклад, там, на ту ж саму земельну ділянку, або на якесь там право, яке порушено сусідами там, внаслідок затоплення її квартири. Де людина візьме цю допомогу? Де вона раніше могла брати? Сьогодні працює бюро. Людина звертається до бюро, і з нею працює високоякісний професійний адвокат, який для неї робить цю роботу абсолютно безкоштовно. Ну, будемо сподіватися, що вони і далі буде продовжувати така практика і буде приносити користь людям, діяльність наших юристів. І ще у нас трохи часу є, буквально 2 хвилинки, і хоч не можу обійти увагу ось таку послугу, як «Шлюб за добу». Вона з'явилася в Одесі і вже і крокує доволі успішно по Миколаївщині, і, можливо, буде застосована і в усій Україні. Знаєте, мабуть, для мене особисто це такий найприємніший пілотний проект після вручення свідоцтв про народження в пологових будинках. А ми ще забули сказати, що сьогодні всі дівчатка, які народжуються в пологових будинках, їх мати або батька може прямо тут, в пологовому будинку, отримати свідоцтво про народження. Не треба йти до відділу державної реєстрації цивільного стану. І «Шлюб за добу». Це пілотний проект, який дійсно почав крокувати в курортних місцях і місцях прифронтової зони. А сьогодні вже з 13 січня це розширене коло міст, 20 міст, які надають цю послугу. Місто Миколаїв вийшло до цього переліку. І що саме приємне, користується він попитом чи ні? З 13 січня до 15 березня вже 58 пар зареєстрували свій шлюб в
порядку, пілотні проєкти «Шлюб за добу». На жаль, наша програма дуже швидко минає, а питань цікавих для обговорення чимало. За одну хвилину ми встигнемо сказати, куди можна звертатися, бажаючим укласти шлюб. У нас на сьогодні діє два розпорядника організації весіль. Це будинок урочистих подій Миколаївської міської ради на вулиці Спасській, да, старий наш Драц палац, і музейний комплекс Старофлотської казарми. Він також є розпорядником весіль, організатором весіль. Ви приходите, подаєте документи, укладаєте договір на надання послуг, визначаєте для себе свій день весілля, який вам зручно, і приходите щасливі, веселі для урочистої реєстрації. І живете все довго і щасливо. Скажіть, будь ласка, програма завершується, але, можливо, залишилося щось несказане і не... І ви б могли звернутися зараз до наших глядачів на прощання. Мабуть, так. Програмі. Ви знаєте, до мене, в мене є оголошення, запрошення. Я все-таки звертаюся до всіх осіб, які мають вищу юридичну освіту. Хотів би повідомити, що в системі органів юстиції Миколаївської області дуже велика кількість вакантних посад. Ми постійно і на сайтах, через кадрові, через центр занятості друкуємо ці посади. Я запрошую вас на роботу до органів юстиції. Приходьте, приєднуйтесь до нашої команди, будемо разом робити щасливу і заможну країну. Дякую. Ось на цьому ми завершимо програму. Це «Вас хвилює». З вами була я, Галина Щерба. До наступних зустрічей в ефірі. На все добре.